Кнут та пряник для каналів Дніпропетровщини. Національна рада з питань телебачення і радіомовлення провела виїзну нараду у нашому місті. Під час засідання не тільки звітували, але й вислухали скарги та пропозиції від місцевих колег-журналістів. Багато обговорювали впровадження цифрового мовлення. Вже через рік на нього сподіваються перевести усі аудіовізуальні ЗМІ. Згадали також і вимогу відкрити власників каналів. Тим мовникам, які цього не зробили, довелося сплатити штраф у розмірі 5% від вартості ліцензії. Не оминуло увагою питання інформаційної безпеки. Рада звітувала, більше 50 російських передач заборонили в Україні. Щодо українських мовників на окупованих територіях, то їх можна почути та побачити лише в інтернеті або через супутник. Особливість розповсюдження сигналів, як би хотіло би не хотіло, це 40, 50, 60, 70 кілометрів в залежності від цього. Тобто зрозуміло, що з Херсона ми не доб'ємо до Сімферополя. Тому мова йде, що ми заходимо на ту територію, ну, в межах там, кордону, який є, і туди проникаємо. От зараз закінчився прорахунок частини на Чонгарі, поставлено там 5-кіловатний передавач, вже провели польові випробування. Там буде мовити українське радіо. І на продовження теми далі будемо спілкуватися із гостем студії Олег Черниш. Він є членом Національної ради України з питань радіомовлення і телебачення. Доброго вечора нашому гостю. І давайте почнемо з питання, ну воно таке головне для нас особисто, для нашої телекомпанії. У 2017 році повинно припинитися аналогове мовлення. Чи це відбудеться взагалі, бо вже планували, перенесли, тепер знов про це говорять. Відбудеться? Спочатку відключення аналогового мовлення планувалося 16 червня 2015 року, але в зв'язку з тим, що наша країна не була готова до відключення аналогового ефірного телебачення, вдалося перенести, відтермінувати відключення аналогового ефірного мовлення. Зараз вже визначена дата. Це 30 червня 2017 року. Я сподіваюся, що все, що необхідно зробити для того, щоб як можна більш безболісно перейти до цифрового ефірного мовлення, буде здійснено, і ми зможемо відімкнути аналог. Одна з причин, саме чому ми не можемо зараз, у нас є 130 наших ліцензіатів, 130 телекомпаній, які мають ліцензії на аналогове ефірне мовлення, але, на жаль, поки що не мають ліцензії на цифрове мовлення. Тобто при відключенні аналогу вони змушені будуть припинити, мабуть, своє існування, якщо ми не зможемо їх проліцензувати. І зараз якраз ми в цьому напрямку і працюємо. Є декілька можливостей проліцензувати це. І вільні місця в мультиплексах, п'ятому мультиплексі, це і розширення п'ятого мультиплексу до 13 каналів і ліцензування. І це і створення локальних мультиплексів, що для Дніпропетровська особливо важливо. Тут, я думаю, що буде багато бажаючих, хто б хотів мовити в ефірі. Так що нам потрібно провести досить велику підготовчу роботу, проліцензувати мовників, провести інформаційну кампанію, щоб люди уявляли, хто приймає телевізор за допомогою ефірної антени, що їм потрібно ще придбати сет-топ-бокс або телевізор з DVB-T2 тюнером. Треба інформувати. Це коштовне придбання? Це, якщо раніше, там, в силу того, що було тільки два постачальника сет-топ-боксів на ринок України, вони коштували по курсу 8 488 гривень. І було закуплено 800 тисяч сет-топ-боксів за кошти державного бюджету. Це тоді було еквівалент $60. Зараз, коли було відмінено кодування, це дало змогу іншим постачальникам завозити сет-топ-бокси. І зараз є і по $20, і по $30, і плюс далі. Тобто, не дуже дешево, враховуючи. Це не дуже дешево, і не кожен собі зможе дозволити. Так. Тому дуже важливим є питання, чи зможе держава фінансувати отримання сет-топ-боксів соціально незахищеними верствами населення. Бюджет
на цей рік такі кошти не були передбачені. Зараз ми працюємо над тим, щоб ці кошти були передбачені в бюджеті на наступний рік. Угу. Наскільки це вдасться, сказати поки що не можу. Але нам десь 300-500 тисяч сет-боксів, якби ми могли надати соціально незахищеним верствам населення, це б частково вирішило питання. Угу. А ті люди, які зможуть самі придбати, ну, вони змушені будуть придбати сет-бокси. А якщо за рік, якщо так станеться, що за рік грошей не знайдуть на це, люди просто залишаться без доступу до інформації. Так, це дуже велика проблема, але на сьогодні це, по-перше, ще раз наголошую, що це стосується тільки тих, хто приймає сигнал з ефіру. Дивиться ефірне телебачення. Uh-huh. Тобто це не абоненти кабельних мереж, це не абоненти, хто має супутникову тарілку. Це люди, які приймають сигнал з ефіру. Всього у нас в Україні 5 мільйонів домогосподарств, які приймають ефірний сигнал. Uh-huh. Вони десь порівну розділені. Зараз якраз так сталося, що 5 мільйонів домогосподарств телевізійних – це супутник, 5 мільйонів домогосподарств кабелі, 5 мільйонів, ну, орієнтовно, це ефір. І от якраз з цих 5 мільйонів вже 1 200 000, 1 600 000 вже мають сет-бокси. Інші під час переходу хтось піде на кабель, хтось піде купить супутникову тарілку, хтось піде і купить все-таки сет-бокс і буде продовжувати дивитися ефірне телебачення. Ну, дивіться, зараз ми особисто, ми зникли, 9 канал маю на увазі, ми зникли з телеекранів тих людей, у яких нові телевізори, які придбали, і які мають там якісь є посилювачі, спеціальні такі пристрої, які посилюють там сигнал. Ми зникли там, нас нема. Як? Ні, це щось не, дуже незрозуміло. Ну, дуже багато людей кажуть, що нас бачили раніше, зараз перестали бачити, припинили. Це треба виясняти з технічним спеціалістом, тому що ви мовите на 9-му телевізійному каналі в метрах. Телевізори всі нові мають можливість приймати той же метровий діапазон. Можливо, це якісь... А провайдери це можуть на це впливати? Треба чітко визначити, з якого, де ви зникли. Чи це ви зникли у провайдера, чи це ви зникли в ефірі. Угу. Тобто це питання треба досліджувати, і що ваші технічні спеціалісти зайнялися. Тому що передумов для того, щоб ви з ефіру зникли, я не бачу. Угу. А скажіть, будь ласка, взагалі, для чого потрібен цей перехід з аналогового на цифрове телебачення? Що це дає? По-перше, це і краща якість зображення. По-друге, це раціональне використання радіочастотного ресурсу. Так, при аналоговому мовленні, от на 9, ви мовите на 9 каналі, ви можете тільки транслювати тільки одну програму. Якщо це цифрове мовлення, то на 9 каналі можна транслювати 8, 10, 12, в залежності від технічних можливостей, які, обладнання, яке ви поставили, 10 чи 12 програм. Тобто це і... Це дозволить, зокрема, і звільнити радіочастотний ресурс, та вивільнити так званий цифровий дивіденд, звільняється, який можна використовувати для інших потреб, зокрема, там для мобільного зв'язку, для LTE. Якраз і планується 61-69 канали, це перший цифровий дивіденд, вивільнити обов'язково, щоб у нас почало в Україні розвиватися 4G. Угу. Ну і раніше казали, що це світові стандарти. Що ми це так... світові стандарти, ми йдемо так, як іде, в принципі, світ. Якісь країни Європи вже перейшли, повністю відключили аналог. Деякі ще європейські країни, які до того ж входять до Євросоюзу, вони... Ще продовжується аналогове телебачення. В сусідній Росії теж планувалося спочатку відключення аналогового телебачення у 2018 році, але зараз, наскільки мені відомо, вони збираються ще трохи відтермінувати. Там ще більше людей, ніж там в Україні. Більше людей, таких. Там більше території, там більше покриття, і є певні, але там і більше грошей, і вони... Ну, і там, мабуть, якісь і заходи інформаційної безпеки до останнього. У нас же телекомпаніям, от у вас, з одного боку, те, що ви не отримали ліцензію, з одного боку, погано, з іншого боку,
ви сплачували тільки за аналоговий передавач. А багато компаній, які отримали ліцензію вже протягом 4-5 років, змушені оплачувати і аналоговий, і цифровий сигнал. Це дуже дорого для компаній, і не всі компанії це витримують. І коротко, дуже небагато часу залишається, і не можна не запитати про перспективи суспільного мовлення, бо якось так, не дуже розвивається в нас. У нас прийнятий закон про суспільне мовлення, вибрана наглядова рада суспільного мовлення. Іде процес реорганізації. Він затримується через і об'єктивні, і суб'єктивні причини, всі перераховувати не буду, часу обмаль. І зараз фактично Національна телекомпанія України під руководством Зураба Аласаня і проводить якраз цей перехід. Що ми маємо? Перше, ми маємо зараз, у нас у відповідності до закону про суспільне мовлення повинно бути два телевізійних канали суспільного мовлення. Перший – це суспільно-політичний і другий – культурно-освітній. І три канали радіо. По двом каналам по ефірному мовленню. У нас є перший суспільний канал UA. Суспільний перший. І у нас є канал культури, який не має ефірних ліцензій. Зараз канал БТБ відмовився від ліцензій, державний канал БТБ від ліцензій, і ми оголосили конкурс. І одним з претендентів, сподіваємося, і буде телеканал «Культура». Тобто ми зможемо надати їм ефірну ліцензію. Але це залежить від того, які будуть результати конкурсу. Можливо, там хтось більш достойний з'явиться. Але з одного боку, ми розуміємо, що це повинен бути канал «Культура», це повинен бути канал суспільного мовлення, але закон передбачає все-таки проведення процедури конкурсу. І три канали суспільного радіо – це більш дуже важка ситуація, тому що FM-діапазон вже майже практично по великим містам вичерпаний. І ми протягом останніх 2 років, якщо раніше, для порівняння, у українського радіо, 3 програм українського радіо було тільки 3 частоти в обласних центрах, це одна в Києві і 2 в Луцьку, то зараз уже 19 обласних центрів мають частоту українського радіо, в першу чергу це ОР-1, мають можливість мовити в 19 обласних центрах. Це якісь частоти були прораховані нові, це якісь частоти були прораховані свого часу ОДТРК. Радий сказати, що зараз, в принципі, Дніпропетровська ОДТРК отримала ліцензію на мовлення, для Дніпропетровська прорахована частота, і зараз Державна національна телекомпанія України, до якої входить радіокомпанія, вона буде здійснювати мовлення в Дніпропетровську. Тобто, я вважаю, що це така позитивна тенденція, але всі забезпечити 3 канали українського радіо в FM-діапазоні неможливо. Це можливо тільки, знов-таки, при переході подальшому до цифрового радіомовлення. Так що перспективи є. Дуже великий запас, я вважаю, у суспільного мовника в творчому плані, тому що зараз, на жаль, і Національна телекомпанія, і Радіокомпанія України, на жаль, по рейтингу посідає далеко не найперші місця серед всіх мовників. Тут дуже багато простору для розвитку, так що суспільному мовленню сподіваємося суспільне мовлення буде, сподіваюся, що воно буде дійсно незалежне і дійсно суспільне, і воно, сподіваюся, що воно буде рейтинговим. Так, дякую, сподіваємося і ми. Дякую. На жаль, час вичерпали вже на сьогодні. Ще раз спасибі за те, що прийшли до нашої студії. Дякую, дуже приємно до вас приходити, дуже гарний канал. Дякую.